Дайдала гаса мені, даже чужая й мати зина. Ти, що й не рази не дива, без вечері й легила сипати. Не вечерала, то й не буду й обіда. Ти посіті те й мене, дай родину йо дивідат. Не обідала, дай не буду же я їсти. Ти посіті те й мене, коло роду пересісти. Ось то троє. Кустовая тоже. Тоже. Ну, ну это пошла дівка замуж до домачухи. Да, збиткувала. А вона вже ж так і співала, да й плакала. І казала, що не буду їсти, пустити, коб дома, до роду поїхати. Ой. А это коли вот пели, вот як велику статю уже на дворе, там где-то всю хача. Ой, это всю тройцу співали, а тройцу тоже праздновали кілька дней. А сколько? А тройцу это начинают спевать уже кустовые песни от Петра. Mm-hmm. Вот как праздник Петро, то уже значит, пасем коровы, да уже спеваем, и спеваем, и спеваем, да. А у вас вся троица это считаются кустовые, их все да. Вот пели, как водили да. Куста, да? Да. Угу.